Серійного викрадача автомобілів затримали тернопільські поліцейські. З подробицями сектор комунікації Головного управління Національної поліції України в Тернопільській області. У вчиненні 9 незаконних заволодінь транспортних засобів співробітники слідчого управління Національної поліції в області обґрунтовано підозрюють 23-річного жителя Тернополя. Від злодія потерпали автовласники, які не подбали про належний захист свого майна. Автомобілі не зовсім престижні, скажімо так, 20-річної, 15-річної давності випуску, Опеля, Вектри, Кадети, Ауді попадалися, Омеги і так далі, тому подібне. Правоохоронці детально проаналізували усі факти, співставили характер вчинення злочинів і дійшли висновку, що усі крадіжки – справа одних рук. Під час несення служби в місті Тернополі по вулиці Лозовецька біля 3-ї години ночі нами було зупинено автомобіль, номерний знак марка «Колір», який співпадав і числився в угоні. Під час зупинки даного транспортного засобу на місце події було визвано слідчо-оперативну групу та про даний факт повідомлено на лінію 102. У ході слідства стало відомо, що чоловік підзаробляв таксуванням, але такий спосіб заробітку, вочевидь, не приносив достатніх доходів. Він вирішив вдатися до протиправного. Більшість з цих незаконних заволодінь були вчинені в місті Тернополі. Одне заволодіння мало місце в одному з районних центрів Тернопільської області. Всі автомобілі викрадалися, як він пояснив, з метою подальшого розукомплектування та реалізації деталей. Транспортні засоби злодій відганяв у гараж, який винаймав або ж переховував у домогосподарстві бабусі неподалік Тернополя. Апетити злодія щоразу зростали. На справу почав виходити все частіше. За версією слідства, тернополянин не сам вчиняв крадіжки. Працівники поліції перевіряють знайомих та колег підозрюваного на причетність до скоєння злочинів. З його слів, він підбирав автомобілі, не обладнані сигналізацією, які відкривав за допомогою цих ключів, які підходили до замків старих, бувших в користуванні автомобілів «Опель». Нами була перевірена ця інформація, яка частково підтвердилася. Тому зараз ми можемо стверджувати, що всі автомобілі «Опеля», якими він заволодів, він відкривав шляхом підбору ключів. Автомобілі інших марок він відкривав іншими засобами, ножем, викруткою. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки та вилучили у підозрюваного запчастини, а також розшукали три крадені автівки. Після закінчення відповідних експертиз транспорт повернуть законним власникам. Наразі зловмисник затриманий згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Його дії слідчі кваліфікують за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом вчинене повторно». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. Триває досудове розслідування.